всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про те, чи потрібні Закарпаттю інвестиції, адже тема досить цікава і досить скандальна, особливо у світлі останніх коментарів, які є в соцмережах і не тільки. Ну і представляю сьогоднішніх гостей. Степан Поп, завідувач кафедри фізичної географії та раціонального природокористування УЖНО. Ярославна Іванова, офіційний представник Тячівської та Рахівської райдержадміністрації, і Сергій Носалюк, журналіст-блогер. Добрий день. Дякую за те, що погодились взяти участь у нашій програмі. Ну і питання насамперед, очевидно, до вас трьох. Чи потрібні для Закарпаття інвестиції? Ми багато говоримо про трудову міграцію, про відтік робочої сили, про те, що нереально знайти фахових, класних спеціалістів, про те, що наш край завжди дотаційний. Питання, очевидно, до вас всіх, так? Чи потрібні Закарпаттю інвестиції? Пані Ярославна. Ну, я думаю, безперечно, Закарпаттю потрібні інвестиції. Не тільки Закарпаттю, але й всій Україні потрібні інвестиції, тому що наша держава на сьогодні перебуває в часи змін, в часи дуже великих змін. Я би сказала з впевненістю, що всі галузі підлягають змінам, і тому Закарпаття безперечно. Ми, на мою думку, маємо стати другою Швейцарією і не дивитися, як там добре люди живуть, а дійсно жити тут добре. Пане Сергію, ви багато спілкуєтесь із закарпатцями. Ви відомий блогер, так, маєте велику групу у Фейсбуці. Люди багато пишуть про рівень життя. Так. Питання люди пишуть вас. Про рівень життя, і, як правило, пишуть ті, хто не задоволений рівнем життя. Ті, хто задоволений рівнем життя, вони надають перевагу тихенько собі сидіти, тихенько їздити по закордонним курортам, потім відправляти нам фотографії з Єгипту, Туреччини або з швейцарських курортів, замість того, щоб відвідувати наші вітчизняні курорти. У нас є відомий курорт Буковель, і щось подібне мається на меті створити у нас на Закарпатті. На жаль, поки що у нас є з цим проблеми. На рахунок вашого питання, чи потрібні нам інвестиції. Я рахую, що саме інвестиції нам потрібні. Інвестиції, а не міжнародні кредити, які нам потрібно повертати. Коли до нас залучаються інвестиції, ці гроші залишаються тут, вони самі на себе працюють і працюють на те, щоб бути повернуті інвесторам. І інвестор зацікавлений, щоб ці гроші ефективно використовувались, на відміну від коштів, які йдуть до нас по кредитам того ж Міжнародного валютного фонду, де інвестор, вибачаюсь, кредитор, надаючи ці кошти, абсолютно не відслідковує, яким чином вони витрачаються. Ну, про це ми поговоримо трохи згодом. Пане Степане, не можу вас не запитати. Ви дуже багато років працюєте в Ужгородському національному університеті. Чи багато випускників можуть знайти собі роботу, фахову роботу, достойну роботу? Фахову роботу може знайти той випускник на ринку, якого чекають. Чи є, я би переформатував так питання, чи сьогодні ті випускники, яких випускає Ужгородський національний університет, на ринку праці всі їх чекають? Думаю, що далеко ні. Є тільки окремі спеціальності, яких потребує область для того, щоб використати для того, щоб розвивати господарство. Бо питання, яке ви задали, чи потрібні інвестиції, залежить від того, хочемо ми розвивати область чи ні. Якщо ми не хочемо, то інвестиції не потрібні. Але якщо ми хочемо розвивати область, то ми повинні звернути увагу на те, що серед областей України Закарпаття має найкращий природно-ресурсний потенціал. І водночас, якщо подивимося на його економіку, вона є найгірше розвинутою. Тобто у питомій вазі України потенціал нашої господарки – це менше 1%, при тому, що у нас території 2,1%, а населення 2,7% у питомій вазі України. А природно-ресурсний потенціал – найкращий. Так що, якщо ми хочемо жити відповідно наявності природно-ресурсного потенціалу, то зрозуміло, що ми повинні розвивати край, розвиваючи ті галузі економіки, для яких є власні ресурси. Бо тоді виробник, який має свої вдома власні ресурси, він конкурентоспроможний. Це аксіома. Очевидно, ну, багато десятиліть, очевидно, говориться про те, що Закарпаття – це край туристичний. Один із великих проєктів, які пропонуються на Закарпатті, це є імовірний курорт Свидовець. Пані Ярославна, розкажіть, будь ласка, трошки більше про нього. Що передбачає цей проєкт? Ну, на сьогодні, я думаю, вже багато інформації дійсно є в соцмережах, є на інтернет-просторі, але багато хто просто не звертає уваги на ті цифри, які запроєктовані, наголошую, запроєктовані. Тобто процедура законодавства передбачає такий шлях, що спочатку був створений детальний план, це
Це картинка, скажімо так, яка обумовлює певні обсяги, певні площі, певні об'єми. Детальним планом запроєктовано безпосередньо 223 кілометри лижних трас, 23 витяги, тобто підйомники, 60 готелів, відповідно до них йдуть фітнес-центри, банківські відділення, є запроєктовані автостоянки, аби не створювати дискомфорт людям на відпочинку. Окрім того, хочу наголосити, що сам проєкт передбачає 5 тисяч робочих місць. У суміжних галузях передбачено 15 тисяч робочих місць. Тобто що це? Це ті галузі, які вже будуть похідними. Це і будівництво, це і обслуговування, це і багато інших. Окрім того, це надасть можливість, як зараз дуже модно говорити, розвитку зеленого туризму. Чому? Тому що якщо брати, до прикладу, аналогічний курорт Буковель, який знаходиться в сусідній області, то із 5 чи 6 тисяч ліжкомісць, які має цей курорт, сам курорт забезпечує 1500. Тобто все інше – це приватні садиби, це той же самий зелений туризм, це заробіток малого та середнього бізнесу. Тобто цей інвестиційний проєкт нам надасть можливість не просто розвинути сам конкретно курорт, він надасть можливість розвинути не тільки два райони, а ще й цілу область. І принесе інвестиції в область, не тільки в райони. Окрім того, будівництво цього курорту передбачає будівництво очисних споруд для цих населених пунктів, в яких розміщається курорт. А на сьогодні для цих районів це є велика проблема. Окрім того, питання сміття вирішиться, тому що також проєктом передбачено, що утилізація сміття буде не тільки з курорту, а й з населених пунктів. Хто і чому тоді судиться з вами? Ви як офіційний представник Тячівської та Рахівської РДА? Ну, перш за все, я би хотіла сказати, що судяться троє громадян села Лопухово, але, як на мене, вони просто є інструментом в чиїхось руках. Я не можу сказати конкретно в чиїх, але судові справи для нас були дуже несподіваними і незрозумілими, тому що процедура затвердження детальних планів була дійсно чітко передбачена законодавством і дотримана. Були проведені громадські слухання, на них зходилися представники територіальних громад трьох сіл, були проведені в трьох населених пунктах, за межами яких передбачається проєкт. І було дійсно розказано перспективи, було дійсно розказано плани, було сказано про те, що ці громадські слухання не є останніми, і ці громадські слухання не є дійсно якоюсь вирішальною крапкою в цьому проєкті. Вони лише погодили детальний план. Подальша процедура передбачає оцінку впливу на довкілля, яка вже несе за собою цілий комплекс експертиз, досліджень, встановлення тих чи інших можливих чи неможливих аспектів, тобто чи можливо будівництво в цих місцях, чи неможливо, в яких обсягах, в яких об'ємах. І, тобто взагалі оцінка впливу на довкілля, а за нею висновок Міністерства екології, дасть нам чітку відповідь на те, чи можливо, чи неможливо бути туристично-рекреаційному комплексу Свидовець. Тому я би хотіла порадити тим, хто проти, долучитися і дійсно стати частиною цієї великої, цього великого проєкту, і дійсно вкласти туди і свої знання, якщо вони дійсно такі є фахові, і своє якесь бачення, тому що ми відкриті і готові до співпраці з усіма. Пане Сергію, ви часто вивчаєте громадську думку як блогер, так, як журналіст. Так. Ось виходить, що троє представників одного з сіл можуть заблокувати великий проєкт інвестиційний. Я би сказав, заблокувати вони не можуть. Вони, скоріше, можуть внести нервозність в питання розвитку цього проєкту, просування цього проєкту. Наприклад, замість того, щоб займатися конструктивною співпрацею з науковцями, представником яких є Степан Степанович, замість того, щоб
досліджувати проблеми, які є на цих територіях, спілкуватися з громадськістю тих населених пунктів, згаданого села Лопухів, Ясіня, Чорна Тиса і взагалі тих районів, вивчати, в чому їхні проблеми. Люди повинні відволікатися на роботу, на роз'яснювальну, в тому числі роботу, на псевдоактивістам, псевдоекологам, я рахую, вони псевдоекологи. Тому що, що таке еколог? Це та людина, яка забезпечує гармонію співіснування людини і природи. Натомість вони хочуть витіснити людину з середовища природи. Так не може бути. Людина сама є частиною природи. І існування природи без людини не має ніякого сенсу. Так само, як немає сенсу існування людини без природи. Так от завдання еколога, справжнього еколога, забезпечити цей симбіоз. Натомість знаходяться люди, які подають в суд, що начебто, знову ж таки, по надуманим абсолютно причинам, подають в суд, що не дотримано така чи така-така-то норма. Я коли почав вивчати це питання, я ознайомився з матеріалами, з документами, з фотографіями, з відео, я дивлюся, все було представлено на тих же громадських слуханнях. А мова йшла про що? Що люди прийшли, їм сказали, вам пропонується курорт, голосуйте за. Нічого подібного. Людям мало того, щоб було роз'яснено всю інформацію, людям було розказано, які об'єми будівництва, територія будівництва, було представлено детальний план, тобто перед ними було розкладено карту. І справді було розкладено оті величезні об'єми карти, яка займає, якщо я не помиляюсь, 8 на 10 метрів. Було розкладено, люди дивилися, що, де, показували їм наочно, що, де буде проходити. І ті люди, які були присутні на громадських слуханнях, наскільки мені відомо, не було жодної, яка би сказала, що має деякі сумніви щодо планів впровадження цього проєкту. Однозначно, одноголосно всі були підтримали. Однак, згодом, я думаю, на мою думку, певні особи відчули, що це може загрожувати їхнім існуючим налагодженим бізнесам. А який у нас зараз процвітає бізнес в тих районах? Дерево, ліс. Там рубають ліс. Я можу зараз замовкнути, і люди, які зараз нас дивляться, знайдуть мільйон фактів, де у нас по-мародерськи розкрадається ліс. І я думаю, ці люди, які піднімають зараз цю бурю в стакані, роздувають, вони саме переживають, що цей бізнес вони втратять. Ви втратите цей бізнес. Однак, уже сьогодні вам треба задуматись, можливо, кошти, які ви зараз заробили, добре, заробили, потратьте їх на розвиток туристичної галузі. Потратьте, інвестуйте їх, станьте внутрішніми інвесторами. Почніть будувати ті ж самі готельні комплекси, міні-готелі, садиби. Почніть розвивати громадський транспорт на цих територіях. Туристів треба буде возити. Туристам треба буде показувати красоти екскурсії, нашого краю. Звісно, туристичні маршрути. Посилайте дітей на навчання на відповідні спеціальності в тот же Ужгородський національний університет, щоб вони, коли стартує цей проект, коли буде відкритий, назвемо цей умовно зараз, він називається курорт-свидовець, коли він стартує, щоб ви були готові до початку свого власного бізнесу. І повірте, ви на цьому виграєте. Умовно кажучи, готуйтеся збирати ЄФИН, аби їх продати тим же туристам. Пане Степане, питання до вас. Сергій щойно згадав про вирубку лісів. Одним із таких прикладів, яким опонують щодо свідовця, це про те, що ну, величезна кількість гектарів лісу піде під вирубку, звичайно, цифри 14 тисяч гектарів. Фахівці з Закарпатського управління Держлісгоспу кажуть, ну це просто немислимі цифри, тому що ціла країна стільки лісу за рік не вирубує. Говорять багато про шкоду екології, так, про те, що буде знищено. На флора, фауна, будуть знищені комахи, єфини ніхто не зможе збирати гриби і так далі, і так далі, і так далі. Ваша думка, як науковця, яку шкоду екології може принести ось подібний проект? Ми цим зараз переймаємося. Це серйозна дослідна робота, якою законодавець прописав, визначивши за законом про оцінку впливу на довкілля любого об'єкту господарювання, який буде будуватися вже у цьому році і в наступні роки, минулого року прийнятий новий закон, яким чітко прописано, що ми маємо визначити, який вплив планована діяльність, в даному випадку розбудови рекреаційно-туристичного комплексу «Свидовець»,
буде мати на повітряне середовище, водне середовище, лісове середовище або на біоту, бо це є більш складний механізм. Тобто на всі складові середовища, в тому числі і на здоров'я людини, і на соціальне середовище, і на техногенне середовище, в якому проживають оці громади. Ми повинні у цьому документі оцінка впливу на довкілля планованої діяльності це все прописати. І зрозуміло, що люба діяльність, вона наносить шкоду природі. Мова йде про те, чи це є суттєва шкода, чи це шкода, якою можна вважати об'єкт таким, який треба розбудовувати, бо він принесе великі плюси в частині розвитку соціально-економічного розвитку цього регіону. Так от, що стосується конкретного цього об'єкту, це унікальний об'єкт за масштабами, тому що такого масштабного інвестиційного проєкту в Закарпатті не було. І я думаю, що скоро і не буде. Но коли ми проголосили Закарпаття краєм, який потрібно розвивати рекреаційно-туристичний, то такий рекреаційно-туристичний об'єкт потрібно вітати. А от що стосується, пан Сергій говорив, тут всі повинні докласти зусилля на те, аби інвестору, замовнику допомогти не робити помилок, чи в частині шкоди на біотичний чинник, чи абіотичний, чи на водне середовище. Йому ми, науковці, всі, в тому числі екологи, географи, різні фахівці, геологи, повинні допомогти визначити, як зробити так, щоб і проєкт був реалізований, і єфини були на місці, і на полонинах можна було скот випасати. Тобто згармонізувати взаємовідносини людини і природи, але від природи взяти те, що вона дає. Це унікальний хребет, дійсно комплекс, унікальний комплекс, але його унікальність в тому, що тут найдовше лежить сніг. І якщо говорити про розбудову рекреаційного туристичного комплексу, то у Закарпатті нема аналогу. Щодо вирубки лісів. Тепер щодо вирубки лісів. Там мова йде про те, що потрібно буде не рубки суцільні, не рубки вибіркові, а потрібно буде взяти окремі дерева, які будуть на лініях канатних витягів, на місці розбудови комплексу, на місці прокладки лижних трас. Но мова йде про те, що це масштаби, які будуть менші за ті, які сьогодні лісове господарство рубає у плані рубок головного користування. Тобто це будуть менші вируби по кількості, і я думаю, вони будуть краще зроблені за технологіями, бо сьогодні проблеми суцільних рубок – це не кількість лісу взятого, а грубі технології, які руйнують підстилку, підріст і наносять дуже велику шкоду водорегулюючій і іншим захисним функціям лісу, коли ми беремо суцільну рубку. Тут не буде суцільних рубок взагалі. Будуть рубки вибіркові, які потрібні для того, щоб збудувати комплекс. І вони у масштабах будуть менші за ті, які би були за планової діяльності лісового господарства. Якщо про кількість. Я би хотіла ще додати, що да, стосовно кількості, то цифри так дійсно дуже кричущі, вражаючі. І людина, яка розуміє, про що йде мова, то вона, в принципі, не вірить у ці цифри. Справа в тому, що проєктом передбачено 430 гектарів лісу, але оскільки будівництво заплановано на 12 років, то ці 430 гектарів розділені на 12 років. Тобто в середньому по 35 гектарів у рік. Але, як сказав Степан Степанович, це йде виключно під лижні траси, під якусь певну інфраструктуру. Також проєктом передбачено заліснення цих територій. Тобто, в принципі, всі чудово розуміють, що аби турист прийшов на такий курорт, то навпаки потрібен ліс. І чим його буде більше, тим буде краще. Чим більше буде якість цієї, краща якість природи, тим, мені здається, комфортніше буде людині, яка дійсно хоче відпочити на справді екологічному курорті, на дійсно вражаючих просторах Закарпатських гір. Окрім того, я би хотіла наголосити на тому, що дуже багато в пресі йде в соцмережах,
в інтернет, в всяких виданнях, іде інформація стосовно того, що будуть знищені унікальні льодовикові озера. Це повна нісенітниця. Чому? Тому що, по-перше, проєктом не передбачене будівництво, проєктом не передбачене жодне втручання в льодовикові озера, в басейн річки Тиса, в русло річки Чорна Тиса, абсолютно ніяким шляхом. А більше того, я би хотіла сказати, що саме в проєкті детального плану зазначено, що майбутній забудовник чи інвестор повинен на себе взяти охоронювані зобов'язання стосовно цих об'єктів. Тобто він повинен забезпечити охорону цих об'єктів. Дозвольте, я ще додам. Стосовно вирубки лісів. Вивчаючи документи, я звернув увагу на такий момент, що люди не розуміють. Так, звичайно, під будівництво того чи іншого об'єкту необхідно зачистити певну ділянку. Зрозуміло, що треба зрубати, якщо там попадає будівництво якогось комплексу чи траси, треба зрубати дерева. Після закінчення цього будівництва інвестор зацікавлений, як сказала Ярославна, зробити, щоб вид з вікна того готелю був привабливим. Зрозуміло, що якщо десь щось було порушено, він обов'язково туди посадить дерево, тому що турист приїде за, в тому числі за красивим виглядом з вікна. І за свіжим повітрям. А ще так, один момент, сказаний Ярославною. Вона сказала, будівництво буде тривати 12 років. А тепер у мене для розвитку нашого діалогу. А хто буде будувати 12 років? Скільки робочих місць буде створено для цього будівництва? Про те йшла мова. Я пропоную так, ще обговорити так, це питання. Так, суміжні галузі, так, в яких буде безпосередньо задіяно дуже багато так працівників, які повинні будувати, які повинні щось зорати, які повинні щось зробити. Те ж саме розчищення підлижні траси. Я думаю, що так само ті люди, які сьогодні займаються лісовою галузю, вони теж будуть задіяні. Вони теж на місцях будуть приймати в цьому участь. Тому абсолютно мені не зрозуміло те трактування, що ким будуть працювати люди на цьому курорті. Навпаки, от Сергій перед тим... Починаючи від електриків, так, закінчуючи IT-фахівцями. Сергій перед цим зауважив, що йдіть, віддавайте своїх дітей, давайте їм освіту, хай вони навчаються і по закінченню будівництва, тобто етапового вже там через певний, я думаю, період, вже теж потрібні будуть, але фахові спеціалісти. Це мова йде не лише про покоївок і про прибиральників. Це мова йде про адміністраторів ресторанів, це і адміністраторів готелів. Тобто, дійсно, в нас є учбовий навчальний заклад в області, який готує фахівців, але, як сказав Степан Степанович, їм нема куди дітися, тому що їх ніхто на ринку праці не чекає. Вони повинні йти або за кордон, шукаючи кращої долі, або з своєї професії переходити в якусь іншу, де вони зможуть заробити грошей. А на сьогоднішній день, дійсно, цей проєкт передбачить дуже велику зайнятість населення, тому що це безпосередньо ці райони, та й не тільки ці райони, а всі райони нашої області мають таку проблему, як масовий виїзд людей за кордон. Коли на сьогоднішній день, я вважаю, що це соціальна проблема, тому що діти ростуть при живих батьках-сиротами, їх нема, вони не бачать своїх дітей. Розумієте? Тому я вважаю, що дійсно цей проєкт надасть можливість подолати не одну проблему в області, а ряд проблем. Крім того, на сьогоднішній день дуже багато хто мене питає, а Драгобрат? Чому не прийти і не навести порядок на Драгобраті? Ну, в першу чергу, я би хотіла наголосити, що на Драгобраті вже створені якісь певні приватні готелі і садиби, і жоден чи інвестор, чи хто би він не був, не може прийти на чуже господарство. Ви ж розумієте, чудово, що це буде рейдерське захоплення. Чому це? Так, є в них певні проблеми, так, в них є неврегульовані речі. Тому майбутній забудовник на прикладі цих курортів, на прикладі Буковеля, може врахувати якраз їхні недоопрацювання, чому вони не доопрацювали, тому що не мали досвіду, і врахувати їх в своїй роботі і уникнути цих проблем. Дозвольте я ще, так, щоб закрити тему лісів, я думаю, після того, ми часто вживаємо таке словосполучення, як ефективний власник. Так на цю територію прийде ефективний власник. Я поясню, що я маю на увазі. Після закінчення будівництва курорту, давайте уявимо собі такий прекрасний день, що курорт побудований,
закінчиться промислова рубка лісів, буде проводитися лише санітарна рубка. Це безперечно. Ось що, тільки от такий ефективний власник, який буде дбати за кожне деревце, він буде переживати, що в нього деревце засохло, йому тепер треба його викопати і посадити нове, бо турист має бачити красоту. Він зупинить оцю варварську рубку лісу. Можна я додам трошки до цього? Я багато працюю над цим проєктом і спілкуюся. І хочу сказати, що, ну, по-перше, забудовник не зацікавлений в тому, щоб порушити середовище, в якому він будує цей курорт. Бо краса, привабливість, і турист прийде тоді, коли це буде в гармонії все. І більше того, він заявляє, що вкажіть, де що треба зробити краще, я готовий відмовитися від витяга, якщо ми там щось порушимо. Я готовий перенести, я готовий вкласти гроші там в охорону, якщо це потрібно. Я готовий там зарибнити, якщо потрібно там зробити, щоб у цих озерцях ще й рибка була, чи у потічках було більше рибки, я готовий це зробити. Значить, аксіома полягає в тому, що якщо він зробить інакше, то приречений його проєкт з вкладеними гігантськими грошами. Ну який забудовник буде так поступати? Це по-перше. По-друге, коли ми будемо мати завершення цього проєкту, то це змінить життя горян, тому що буде інфраструктура, будуть дороги, будуть можливості на ту полонину поїхати, якщо він там скот випасає. Не просто зараз немає можливості там щось довезти, харчі і так далі. Буде прекрасна інфраструктура, швидкість, техніка, яка буде мати можливість туди виїхати. Добре внести в ті полонини, бо вони у нас давно занедбані, і там сьогодні нема того, що було за Марії Терезії, коли у нас на полонинах було більше скота, ніж зараз в області разом узято. Але ж кажуть, що це все може порушити екологічний баланс, то не можу вас це просто не запитати. Ми мусимо досягти балансу. Ми мусимо досягти, і ми, інакше ми приречені. Повинен бути баланс. Здійснюється оцінка впливу. Ми не можемо порушувати природу, і водночас не можемо не взяти у природи те, що вона нам дає для того, щоб якісно жити. Ну не можемо ми сьогодні горянина, от хтось каже, у них є фини пропадуть. По-перше, ми не маємо права орієнтувати людей на те, що вони збиральством мають виживати, як так, виживали так, наші предки. 21 століття. Так. Ми повинні людям давати цивілізовану можливість заробити гроші не на збиральстві. Збиральство – це повинно бути хобі. Так, звичайно. Ну, стосовно збиральця, Степан Степанович, я вас переб'ю, але стосовно єфин, грибів, ягодів і випасання того ж скота. Всі ви чудово розуміють, що там будуть створені ресторани, там будуть створені заклади, кафетерії, харчування. Куди приїде турист, який буде хотіти відвідати, попит, я думаю, не чай з Цейлону, вибачте, а чай на карпатських, так, да, карпатських трав, тому що, якщо відверто кажучи, то на сьогодні у наших закладах громадського харчування чи наших кафетеріях дуже, дуже важко покуштувати саме чай з карпатських трав, чай з карпатських ягід. Що стосується випасання худоби, то ті ж самі ресторани, я думаю, будуть замовляти не за кордоном м'ясопродукти, а їм краще буде купити на місцях. Екологічно чистий продукт. Так. І тим самим пригостити того туриста банушем чи якоюсь іншою стравою з тих продуктів, які безпосередньо вирощені на місцях. А не Але дозвольте я вас переб'ю. Ви зараз говорите за якогось абстрактного інвестора, який буде, так, який буде кормити туристів. Так нехай цим ресторатором буде той же підприємець, який зараз там працює. Безпосередньо. Так він так і буде. Звичайно, це розвиток малого середнього бізнесу. Те, що я знаю, що стосується села Лопухів, наскільки я розумію. Недавно, може, мене трошки поправите, здається, місяць тому там пройшло, ну то не було не громадське слухання, а люди попросили зустрічі з представниками інвесторів. Я вам скажу, яке питання піднімалось. Люди, подивившись, ознайомившись з планом, побачили, що курорт Свидовець буде знаходитись трошки в стороні. Вони попросили команду проєктантів розглянути можливість, а чи не можна один із спусків поставити ближче до їхнього села. Люди відчули, що як тільки спуск буде ближче, гірськолижний спуск,
то в їхньому селі з'явиться турист. Більше того, на цих переговорах вони домогли, що і через їхнє село буде прокладено дорогу, яка з'єднає це тупікове село з Івано-Франківщиною. Уявіть собі, які це перспективи для розвитку села. Так. Це є той мультиплікаційний ефект, про який ми говоримо, коли одна діяльність тягне за собою іншу, примножує загалом розвиток всього. Я би хотіла додати до слів Сергія. Дійсно, було зініційовано безпосередньо громадою, територіальною громадою села Лопухово. Було зініційовано, і так є офіційне звернення від сільської ради до районної державної адміністрації Тячівської, до замовника детального плану з проханням дійсно розглянути питання про розширення детального плану і розміщення трас і витягів ближче до сельбищної забудови, оскільки тим детальним планом, який на сьогодні затверджений, який оскаржується в судах безпосередньо трьома громадянами села Лопухів, проєкт охоплював лише 1%. Тобто це тільки одна була верхня станція, і стосовно якраз рубки на їхній території, то станція розміщалася на висоті вище 1700 метрів, там, де якраз вже природою не закладено лісистість, тобто ліси не ростуть, тому там взагалі не передбачається вирубка лісу. Нещодавно була зустріч у Буштині, де були присутні європейські, скажімо так, представники, так? І, ну, в принципі, представники місцевої влади, Тячівської, Рахівської адміністрації називали цифри. Якщо я не помиляюсь, то якраз представників місцевої влади не було. Був голова райради, прийшов, але його не запрошували. Він випадково туди попав. Випадково він туди потрапив, так само, як я випадково туди потрапила. Туди, на жаль, не було. Чим, до речі, я вибачаю, що були дуже незадоволені організатори тої зустрічі. Ну так, всі могли бачити. Так, ну, власне, що я хотіла донести про те, що йде мова про 2 мільярди залучення інвестицій. Як ви кажете, 15 тисяч створення робочих місць. Це у масштабах Закарпаття, це просто неймовірна цифра. Я поправлю, 5 тисяч прямих робочих місць, і плюс 15 тисяч суміжних. Так, суміжних. Ну, в сумі нехай буде 20 тисяч. Нехай початково 5 тисяч. Весь Рахівський район наразі має 6 тисяч робочих місць. Всього створено. Це гігантська цифра. Знову ж таки, якщо повернутися до зібрання, так, у Буштині, скажімо, є заможні українці, люблять відпочивати у гірськолижних курортах у Європі. Так. Тому питання, ну, можливо, у мене, не знаю, чи маю право як журналіст задавати таке питання, але чому їм можна, а нам не можна? Дозвольте я розгляну цю проблему трошки під іншим кутом. Коли я стикаюсь з обговоренням проблеми, бо є різні думки, відповідно, воно переросло. Я думав, буде одностайна підтримка, але, на жаль, є різні, тому це проблема. Коли я стикаюся з обговоренням цієї проблеми будівництва курорту Свидовець, то дехто мені ставить питання, а що, там будуть такі ж ціни, як в Буковелі, космічні ціни, як в Буковелі? На що я відповідаю, що ціни буде диктувати ринок. Чому космічні ціни в Буковелі? Та тому, що в наш Буковель з'їжджається вся Україна. Попит великий на Буковель. А тепер уявіть собі, що майбутній курорт буде, якщо я не помиляюсь, в 3 рази більше. В два рази більше. При наявності того самого Буковеля. Він фактично буде конкурентом Буковелю. Я вам скажу інше, він буде кращий, ніж Буковель. Турист поїде до нас, заможний турист поїде до нас. А тепер дивіться, буде, скажімо так, умовно, приймемо шикарний 5-зірковий готель. Можливо, навіть якоїсь всесвітньої мережі, Ріксус якийсь. А рядом є приватна садиба. І той же житель села Лопухів здасть свою приватну садибу. Звичайно, що не по таким цінам. Буде кормити туриста по нижчим цінам. А спуски будуть одинакові для всіх. Я думаю, будуть враховані інтереси як заможних, так і менш забезпечених наших українців, громадян України. Ну і саме основне – до нас поїдуть європейці. Я скажу чому. На існуючих європейських курортах є певні проблеми. В силу того, що вони обмежені в своєму розвитку. Вони законсервовані в тих межах, в яких вони зараз є. Вони можуть покращувати сервіс, але вони не можуть будувати додаткові. У них вже все це зроблено, вони це використано. І розвиватись їм нікуди. В нашому випадку ми враховуємо досвід, негативний досвід. Ну, на жаль, я можу так сказати, Драгобрата, тому що я подивився, що там є певні проблеми з тим же вивозом сміття і багато чого іншим каналізуванням. Досвід Буковелю,
негативний, позитивний досвід і досвід європейських курортів. Дуже часто порівнюють цей амбітний проєкт з відомим, я рахую, найвідомішим курортом французьким – Куршевелем. Я рахую, що наш курорт має бути кращим, ніж Куршевель, тому що ми будемо його будувати, дивлячись на той курорт. До нас мають їхати французи. До речі, у нас буде дешевше для них. Ну, варто сподіватися. А ви не передбачаєте, що тут теж є конкуренція, яка скеровує деякі сили? Дуже мені подобається, як ви повернули нашу розмову. Вважаю, що оці закордонні емісари саме і побоюються цієї конкуренції, чому і проводять подібні зібрання. Я був на двох круглих столах впродовж останнього місяця, які проводив Всесвітній фонд природи. Він називався раніше Всесвітній фонд дикої природи. І з тих дискусій, які там мали місце, я виніс чітке уявлення про те, що вся діяльність фонду і тих представників, які в областях від цього фонду працюють, скерована на те, щоб не розвивати в Україні ні рекреаційно-туристичні комплекси, ні розбудовувати термальні електростанції, ні вітрові, ні електричні гідроелектростанції. Тобто, ніби там у них усе вже все зроблено і все прекрасно, а у нас все, що не робиться, все погано. Причому ми робимо і за їхніми для дикої технологіями. Ми для дикої природи, якби є вороги. І під цим аспектом заборонити любу господарську діяльність. Вони це озвучують, що вони ведуть до того, щоб в Закарпатті, яке є унікальним природним краєм збереженим, заборонити любу господарську діяльність. Окрім якої? Що вони лобіюють, щоб наш парламент прийняв? Вони лобіюють, щоб прийняв додаток до закону, який би забороняв всяку діяльність. А я хотів сказати про інше. Но про рубки лісу мова не йде. Рубки лісу не хочуть, щоб ми їм поставляли вірубки. Готові заборонити все, але щоб ліс ми рубали і вивозили. А ліс давали вірубки. Їм везли. Тобто тут є серйозна стороння сила, яка фінансує структури. І якщо ви проаналізуєте, хто ходить на ці всі спротиви або підбурює громади, то це люди, які фінансуються з цього фонду. Якщо ви дозволите, я перехвачу ініціативу. І з цього фонду фінансуються. Я перехвачу ініціативу. У мене відбувся такий коротенький, дуже коротенький, як правило, вони всі коротенькі, діалог з одним із представників таких екологів, не знаю, природоохоронців. Я задав йому питання, за чий рахунок ви, ну, хто вас фінансує? Він мені відповів, що він спроможний сам оплачувати свої поїздки з Києва, проживання тут, харчування. Натомість нас, корінних закарпатців, звинувачує в тому, що ми є проплачені, тому що ми відстоюємо будівництво курорту. І настільки проплачені, що ми навіть готові зруйнувати природу. Що значить, я готовий зруйнувати природу? Я збираюсь тут жити ще довго. Я не є емігрантом. Я не вірю, що приїжджий київлянин краще більше любить Закарпаття, ніж я. Я хочу мати можливість жити серед красоти. Я хочу поїхати на той же курорт. Для чому я маю їздити за кордон? Ну реально, де мені треба оплатити переліт, мені треба чи їхати в ту саму пустелю, де нема на що подивитися. Нам ще море треба в Мукачеві. Чи, або на Закарпатті. Це вже там інші програми. А ми маємо зелене море. Ну нам його, до речі, треба вже відновлювати. Ми вже його занедбали. Так, я би хотіла ще все ж таки додати стосовно того питання, що в Буштині відбулася зустріч. Так, в Буштині відбулася. Я би хотіла сказати, заангажована, упереджена і кулуарна зустріч псевдоекологів, псевдоактивістів та певних іноземних громадян. Я хочу сказати і підкреслити, і наголосити на тому, що на сьогодні дійсно відбувається кричущий випадок, так, не дуже гарне слово, недоречне, але підриву економіки. Тому що на сьогодні в області є не один інвестиційний проєкт. Так? І зараз, якщо ми говоримо виключно про Свидувець, то на сьогодні в нас є можливість отримати великого інвестора, який готовий вкласти кошти, який готовий створити робочі місця, подолати соціальні екологічні проблеми, які є на сьогодні. Виконати
вимоги проекту. Так. Що є важливим. Сергій дуже правильно зауважив, виконати вимоги проєкту. Це наші вимоги. Це не пусті обіцянки. Ми ставимо вимоги перед інвестором. Це не пусті обіцянки. Це дійсно є чітко прописані вимоги в детальному плані. І враз велика кількість людей, іноземних громадян, Певна кількість. Ну, Сергій, вона не є велика. Сергій, я відслідковую. Вона Сергій, не є велика. Велика кількість чому? Тому що на славнозвісній сторінці опонентів є інформація, яка зазначає, що на протязі, якщо не помиляюся, листопада 17-го, лютого 18-го року до президента України було 2800 звернень стурбованих громадян Франції. Вибачте, будь ласка, це що відбувається? Я більш чим впевнена, що ці громадяни Франції навіть уявлення не мають, де знаходиться Україна. Чому? Ну, то ви перебільшуєте. Де знаходиться Свидовецький хребет? Давайте так. Згодна. Де знаходиться Свидовецький хребет? Чому іноземні громадяни, представники якихось організацій втручаються в економіку нашого краю, економіку нашої держави, намагаються завалити, скажімо так, да? Всі інвестиційні проекти, які нададуть можливість розвитку, можливо, Європі дійсно вигідно, аби ми далі возили до них ліс, аби ми винищували гори, тому що саме ці активісти, саме ці екологи чомусь не піднімають питання, вибачте, не лягають під ті установки, коли йде вирубка лісу. Не збирають пляшки, якими ми топимо Європу, не просять гранти на створення очисних споруд. Чомусь саме Свидовець, той проект, який несе дійсно перспективи, дійсно розвиток, підкреслюю, економічний розвиток нашого краю. Можливо, Європі не вигідно, аби ми перестали просити від них коштів. Прошу. Щодо активної позиції окремих громадян. Я зайшов на згадану сторінку, що згадала Ярославна, і прямо верхнім постом закріплено відеозвернення одного із нашої богеми української. Я послухав, говорить правильні речі. А які правильні речі? Нам потрібно берегти природу, давайте берегти природу, але при цьому чомусь давайте не допустимо будівництво Свидовця. Я не розумію, як це, як одне з другим поєднується. Думаю, треба мені знати побільше про таку людину. Я подивився. Не хочу називати прізвище, тому що я розумію, що, можливо, він не зовсім те мав на увазі. Я подивився. Виявляється, ця людина любить відпочивати на Буковелі. Я знайшов фотографії, де він прекрасно катається на лижах на Буковелі. Я звертаюсь до вас. Приїжджайте до нас на Свидовець, будете кататися у нас. Тим паче, що в одному з своїх інтерв'ю ви зауважили, що любите відпочивати з комфортом. Я думаю, в Свидовці вам буде забезпечений європейський комфорт. Значить, я скажу так, що ці всі процеси, вони тільки гальмують. Проєкт буде реалізований за умови, що оцінка впливу на довкілля буде позитивно оцінена міністерством. А громадськість має право висловлюватися, люба людина може давати свої пропозиції. Наша задача – дати їй відповідь аргументовану на ті пропозиції. А я думаю, міністерство буде займати державницьку позицію і зможе зробити висновок позитивним навіть за умови, що громадськість робить спротив. Тому що окремі представники це рекомендації. Ну, окремі представники громадськості роблять організований, дуже організований спротив. Це дуже організований спротив. Одними тими ж людьми за якісь певні кошти. Це організований процес, але міністерство не повинно приймати до уваги такі аргументи, які не підкріплені фактами. Ну, я би хотіла більше того зауважити. І процес має йти позитивно. Що я би сказала, у нас були певні диверсії, тому що був період, коли законодавством визначено 20 днів з моменту публікування офіційного повідомлення про планову діяльність, установи, громадяни подавали свої зауваження до цієї діяльності. І я би сказала, були диверсії, тому що були поза сроком, при тому, що листи були датовані
тими сроками, коли ще повідомлення навіть не вийшло. Тобто це дійсно якийсь штучно, або, як ви кажете, організований супротив. Тому що, от, повертаючись до Бурштинської зустрічі, мене дуже здивували публікації певних представників цієї команди, скажімо так, які казали, що відбулася масштабна прес-конференція, на якій плідно поспілкувалися і дали нам можливість. Ну, по-перше, можливості мені ніхто не давав, я її викрикувала, виборювала, виривала зубами. А по-друге, дуже було дивно, вертаючись знову таки до іноземних представників, бачити, що вони не всі, зауважу, теж були не готові почути іншу думку. А який статус мала ця Бурштинська зустріч? Ведь громадськість організовують слухання, це є процедура. Ні, Степан Сергійович, жодного статусу. Це що, стихійне? Так, я вам пропоную від Бурштинської теми трошки відійти, тому що, на жаль, час нашого ефіру вичерпується. Стільки про неї говорять, а вона ніби нічого і не вирішує. Час нашого ефіру вичерпується, аби підвести риску під сьогоднішньою таким невеличким нашим обговоренням. Так, десь ми послухали за і проти аргументи. Тобто, чи потрібно це робити, будувати подібні речі на Закарпатті, чи не потрібно, і ваша думка? Ну і, очевидно, після всіх висновків. Пане Степане, безперечно, що скажете, безперечно, такі інвестиційні проекти є важливими для області, і вони мають право на реалізацію. Я не бачу тут перешкод в гармонізації стосунків людини і природи. Ми говоримо про розвиток рекреаційного. Пріоритетом області є саме ця галузь, і я тут не бачу жодних причин для того, щоб ми не сконсолідували зусилля і не допомогли інвесторові зробити проект так, щоб він був безпечним для природи. Безперечно, підтримую думку Степана Степановича і дійсно її розділяю в тій частині, що після висновків, після екологічних досліджень, цей проект, я вважаю, принесе розквіт нашій області, він дасть поштовх розвитку не одній галузі і він дасть можливість дійсно закарпатцям на достойне життя у своєму рідному Закарпатському краї. Я скажу трошки гостро. Я рахую, що найкраще ми збережемо природу Закарпаття, якщо зберемо свої чемодани і виїдемо звідси. Але, я так розумію, ми збираємось і надалі тут жити. Тому саме розвиток туристичної галузі є таким, який в симбіозі, буде розвиватися в симбіозі з природою. Ми не атомну станцію збираємось будувати, ми не якісь металургійні заводи, а ми курорт, будуємо курорт, який має гармонійно вписатися в природу. Дякую вам. Дякую вам. За те, що взяли участь у програмі. Дякую, що запросили. За те, що зустрінемось незабаром і очевидно, буде розвиток цієї теми. Нашим глядачам, я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про те, чи потрібні Закарпаттю інвестиції на прикладі одного із можливих масштабних проєктів «Свидовець», який, ну, в принципі, має хороші перспективи, але, звісно, після всіх погоджень відповідних міністерств. Дякую, що були з нами. Тримайтесь, все в нас буде добре.